Спека стає занадто нестерпною і страждають від неї не лише люди, а й тварини. Найперше, про що потрібно дбати, це пиття. Не дайте тварині страждати від зневоднення. У Мукачівському центрі контролю за тваринами зараз є близько 60 собак. Директор дає кілька порад. В першу чергу кажу, що таку погоду біля тварини, де вона знаходиться, обов'язково повинна бути питна вода. По-друге, треба дивитися, як паде тінь, де тварина знаходиться. Якщо тварина на прив'язі, тоді обов'язково дивитися азимут сонця, тому що він рухається кожен місяць, тобто, щоб тварина була в тіні, а не під палаючим сонцем. Також пані Єрміла каже, що хибним є стригти собак влітку. Вважають, що таким чином ви допомагаєте вашим вихованцям не перегрітися на літньому сонці. Ви позбавляєте її природного механізму захисту від спеки. На заміточку господарям сказати, що щоб вони не стригли собак в таку погоду, тому що в таку пору року, коли жарко, тому що у тварини шерсть, якби відіграє захисну роль. Тобто не треба стригти дуже сильно підстригати, щоб тварина була захищена своєю шерстю. В Україні навіть запустили флешмоб, щоб рятувати собак та котів у спеку. Зооактивісти закликають кафе, магазини, заправки та інші заклади виставляти на вулиці миски з водою. Це займає кілька хвилин, але рятує життя безпритульних тварин. Фото виставляють в Фейсбуці з хештегом «Воду тваринам». Також ні в якому разі не залишайте собаку в замкнутій машині у спеку. Ваш друг може отримати тепловий удар і навіть померти. Якщо чотирилапий весь день проводить у квартирі, обов'язково залишайте ввімкненим кондиціонер. Якщо спека занадто сильна, вигулюйте собаку о 6-7 ранку, а ввечері – після 18-ї. Вдень намагайтеся утримуватися від вуличних прогулянок. Нещодавно із неприємною ситуацією зіштовхнулася Мукачівка Кароліна Бровді. Одна із її 4 собак Нора ледь не загинула. Це було в п'ятницю. Оця от собачка моя Нора. Я побачила, що вона як втратила свідомість там перед. От впала, язик білий. Ясно, білі, очі закатані, все, собака не рухається. Я, чесно кажучи, подумала, що собака помирає. Бо я ще ніколи в житті не бачила, як собака втрачає свідомість. Бистро позвонила самому ветеринару, і він мені сказав, що це просто тепловий удар. Пані Кароліна каже, на порятунок лишалися лічені хвилини. Діяти швидко, відтягнути в тінь, я її витягнула в вольєр, і обкладати її одіялами, мокрими одіялами, чи простинями, чи рушниками. Я так робила десь на протязі півгодини, я міняла ці мокрі рушники, і через півгодини вона почала вставати. Отак ми відійшли. Ну, і потім, коли я вже більш спокійніше розмовляла зі своїм ветеринаром, він сказав, що не треба зразу біжати в клініку, тому що дуже важен час, ці хвилини, можна не довести. Або дуже велику помилку роблять люди, вони ллють холодну воду на собаку, це ще хуже. Туди спазмуються сосуди, потові залози, і собака просто помирає. Не варто також для охолодження обливати домашнього улюбленця водою. Краще змочить йому лоб, ніс, лапи, зовнішню поверхню вух. Як уникати холод? Вода у собаки. Дуже помилково є, що їх обливають постійно водою в таку спеку. У них виходить ефект термоса, тобто сауни. Верх висихає швидко на жарі, а підшерсток лишається вологий. І собаці ще хуже. У таку дуже велику спеку не треба обливати собак холодною водою. У них має бути вільний доступ до свіжої води і холод. Кароліна Бров'ї опікується тваринами вже не перший рік. Через її руки пройшла не одна сотня собак та котів. Від тих, кого просто викинули, до тих, кого збила машина і водії залишили помирати їх у бабіч дороги. Якщо ви побачили, що собака ходить так, ніби як трошки потеря координації, це перші дзвоночки, що собака перегрівається. І зразу у прохолодне місто можна помочити підмишки і животик. Но не шерсть. Нащо цих жетончиків, це дуже хороша річ, тому що нас багато, я і багато дуже дівчат допомагають собакам, кошечкам, і намного проще, коли у собачки є жетон з номером хазяїна. Знайшли собаку, потеряшку, там хаску, овчарку, любу. Подзвонили, 15 минут собаку забрали. А якщо нема кому, тому що просто нема куди діти цю собаку от тимчасово. От у мене 4, куди мені ще 5? Вони починають битися, це дискомфорт.
То есть я закликаю Мукачевця все ж таки потратити 100 гривень на ці жетони, щоб був номер телефона і кличка собаки. Тож варто пам'ятати про прості правила, які здатні врятувати життя тварині, адже ми відповідаємо за тих, кого приручили.